На ярмарку представлять більше 40 видів сільськогосподарської продукції. Вартість товарів, переконані організатори, буде значно дешевшою, ніж на ринках та в магазинах Тернополя. Ми зараз моніторимо цей тиждень ціни на ринку і в магазинах, і вчора були, і сьогодні я маю вже дані, і завтра знову, і десь ми вже будемо оприділятися з ціною. Але вона вже так вирисовується, що гречана крупа десь приблизно 8 гривень, вона в магазинах 9,8,90, а ми будемо по 8 продавати, значить, крупи всі в асортименті, там 2,50, трошки дорожче горохова і кукурузяна крупа, але все одно воно буде десь на 15% дешевше. За словами Андрія Хоми, тернополяни зацікавлені у проведенні таких ярмарків. Щоразу розкуповують всю запропоновану продукцію. Є різні ярмарки. Є ярмарки, що ми продаємо на 2,5 мільйони продукції, є, що продаємо на 3,5 мільйони продукції, а є ярмарки, що продаємо більше на 5 мільйонів продукції. От якщо на 5,5 мільйонів, то це ярмарки, ми рахуємо, що це вже ярмарка, де треба знову ж проводити через два тижні знову ж ярмарку. Місця проведення ярмарку вже звичні для тернополян. Майдан мистецтв, майданчик на вулиці Лесі Українки, майданчик ринку Галицький на масиві Сонячний та майданчик поблизу перехрестя вулиць Миру і Дружба. Торгувати розпочнуть 18 серпня о 9 годині.